Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша молода справляє дуже велике свято, яке буває один раз в життю. І цей святковий день вона стала перед Господом Богом, перед святими образами і перед своїми батьками. Вона сьогодні стає на нову життєву дорогу, сімейну дорогу, яка буде вести її ціле її життя. На цій дорозі буде всяко, буде добро, будуть всякі труднощі. Але якщо у вас з нареченим буде любов, злагода, взаєморозуміння, взаємоповага, то ви здолаєте всі перешкоди, які будуть траплятися на вашому шляху. Також наша молода сьогодні задумала разом зі своїм нареченим піти до Святої Церковці, вступити в Божий дім, стати перед Святим Престолом і прийняти весільну присягу на ціле своє життя. Також цей святковий день хотіла подякувати своїй мамі за те, що вона її родила, груддю кормила, за недоспані ночі, за натруджені руки, за любов материнську, ласку, доброту, щедрість і за все, все, що вона зробила до сьогоднішнього дня. Я сьогодні їй дуже дякую і низько кланяюся. Хотіла би подякувати в цей день теж своєму татові за те, що виростив, вивчив, вивів люди, все старався, як би не виходило, щоб його дочки було так, як всіх дітей, як найкраще. Вона то сьогодні йому дуже дякує і низько кланяється. Хочу подякувати своїм братчикам за те, що вони разом росли, ділили між собою, допомагали одне одному. Може, так колись і сварились, але старались, щоб в них було все добре. Я їм бажаю, щоб теж вони дочекалися такого дня, як я сьогодні, і святкували. Теж їм дуже дякую, сьогодні низько кланяюсь. Хочу подякувати бабусям і дідусям, які допомагали ростити мене матеріально, так, чим могли, щоб внучка росла здорова, щаслива. Я теж сьогодні їм дуже дякую і низько кланяюсь. Дорогі батьки, дорогі брати, рідні, товариші, однокласники, односельчани, сусіди. Може, за це коротеньке життя я вас чимось обідала, не послухала, сказала погане слово. То я вас сьогодні з низьким уклоном прошу, щоб ви свої серця сокрушили, а мені все простили і поблагословили на нову дорогу, на нове життя. Хай Бог простить і благословить. Хай Бог простить і благословить. Хай Бог простить і благословить. Дорога молода, ми всі сьогодні від усієї душі, щирого серця поздоровляємо тебе з великим святом твоїм, днем весілля. Бажаємо щастя, здоров'я, любові, миру, добра, всього найкращого тобі. І сотвори, Господи, многоє благає. Многоє літа, літа, многоє літа, Бог.